Кипить підготовка до Дня вшанування пам'яті померлих в Ужгороді. Закарпатці традиційно 1 листопада відвідують могили рідних. Зазвичай запалюють лампадки та приносять квіти. Ужгородці, до прикладу, надають перевагу живим, а не штучним. І купують здебільшого не в магазинах, а на ринках чи вуличних точках продажу. Кажуть, там дешевше і вибір гарний. Ну як готуємося? То трагедія, то йдемо до родичів, до знайомих. Квіточки, свічку, помолитися, пом'янути їх. Чи надаєте перевагу живим квітам, чи все ж таки пластик? Живим. Бо так має бути. То пластмаса, я то як носити, знаєте, обув якусь резину або картонну. Ну. Кожаною носиться, таке натуральне має бути. Я так вважаю, а то хто як вважає? Завжди тут купую, тобто я не вибирала, знала, що на цьому базарі підбираю квіти. Прибрала вже раніше, тепер тільки квіточки беру. Перевагу живим, тільки живим. Да. Віночки або корзиночки, але живі. Я вже давно не беру. Я би не сказала, що дуже подорожче. Ну, може, трішки там, ну, не дуже, незначно так аж. Продавці поминальних атрибутів та квітів, в свою чергу, теж запевняють, ціни у порівнянні з минулим роком практично не змінилися. Як то кажуть, на любий вміст гаманця. Так, хризантеми пропонують залежно від розмірів. У горщиках від 100 до 250 гривень, букети від 30 до 50 гривень, а поштучна ціна коливається від 20 до 30 гривень. 30 гривень за букетик, двох сортів хризантеми і кусочки туї. 200 гривень, такі великі, красиві. 25 гривень такі. Що беруть люди найбільше? Що провасять? Все беруть, бо якоти. Все беруть. Ну, найбільше люди беруть отакі кульки. Такі. Вони широкі, гарно, можна запасочку в них поміняти, іншу поставити. Вони різних кольорів бувають. От це нормально зроблено. Український виробник. Все. Прозоро 20 гривень. Як ціна була в прошлому році, так і в цьому ніяк не піднялася ціна. На наш товар не піднялася ціна, на польський товар трошечки там незначно, але чуть-чуть піднялася ціна. 3 гривні і 8, 18, 20, 50, 75, і тут уже по-різному. І є і за 100. За 150 різні ціни, хороші ціни. Як людина вже хоче собі уважити своїх померлих. Але головне – це молитва і просто свічечку запалити. А от пластикові вінки та штучні квіти останнім часом популярністю не користуються, кажуть продавці. Люди стали свідоміші, більш відповідально відносяться до природи.